непорочності і смиренні перед Богом йов ході. Був житті благословений, у добрій достатку жив. На багатство він велике, 10 діток свій покров. Дня одного до владики ворог хитрий підійшов, але волю йому не покоряв. І промовив він до Бога, забери у нього все, і побачиш ти чи словом, він благословить тебе. Бог сказав усе, що в Йова, те в руці твої тримай, їм поля багатства повно. Чіпай, але долю йому не покоряв, вірним був до кінця і в біді благословляв Господа. Благословляю.